Винятків не буде. Процес вступу країн до Євросоюзу ґрунтуватиметься виключно на їхніх заслугах, без жодних коротких шляхів. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за підсумками неформальної зустрічі глав країн-членів ЄС у Гранаді. Чи має такі заслуги Україна? Чи вдалося виконати домашні завдання, які поставили перед нами партнери на шляху євроінтеграції? Про це, власне, ми далі поговоримо із Андрієм Вігірінським, політичним аналітиком. Він долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня. Днями президент Євроради Шарль Мішель заявляв, що Україна може стати членом ЄС у 2030 році. Екс-глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер натомість сказав, що не можна давати неправдивих обіцянок людям в Україні, які перебувають по горло в біді. Це от буквально пряма цитата. Політик називає примарною перспективу України стати членом ЄС найближчим часом. Тож, кому, власне, вірити? Чому такі розбіжності лунають у заявах європейців? Ну, власне кажучи, я не сказав, що 2030 рік відноситься до категорії найближчим часом. Ну, тобто є певні критерії короткострокової прогнозування, да, середньострокових перспектив. І, скоріше, ми говоримо про середньострокове, якщо мова йде про 2030 рік. Вірити треба фактам, і вірити треба дивлячись на динаміку ведення переговорів. Тобто наступний етап у нас – це фактично початок перемовин. І якщо ми говоримо про те, що ми вступаємо в цей конкретний етап, то далі ми будемо реалізовувати з вами щонайменше найближчі півтора роки спільний там пакет реформ чи перетворень і змін, які пропонують нам як на рівні там Сполучених Штатів, в тому числі частина цих законодавчих змін, вони пропонуються і Європейською комісією. Тому тут не питання, ну, віри чи не віри словам політиків, да? Це ж стан відповідності критеріям членства в Європейському Союзі, якщо ми говоримо про якусь об'єктивну дійсність і реальність, да? Це стан не законодавчих ініціатив і прийнятих нормативних актів, а стан того праворегулювання і тої дійсності, яка існує уже після прийняття відповідних документів, да, в безпосередньо нашому з вами житті. Тобто недостатньо лише прийняти умовно законопроект, да, про прозорість і про фінансову звітність публічних осіб чи суб'єктів публічної політики. Треба, щоб цей механізм запрацював. Недостатньо прийняти законопроект, який стосується Вищої ради правосуддя. Да, треба для того, щоб Вища рада правосуддя функціонувала і вона змогла здійснювати свої конституційні функції. Ну, недостатньо лише прийняти закони, які стосуються конкурсних процедур відбору суддів там чи членів наглядових рад, чи, скажімо, ну, відбору керівництва і антимонопольного комітету. Треба їх відібрати, щоб інституція функціонувала. Тобто, насправді, ми доволі вузько дивимося на питання того, що називається відповідність критеріям, думаючи про те, що це виключно питання законодавчих змін. Це насправді не так. Це, скоріше, питання нашого з вами буття і стану відповідності цього буття і соціальних відносин тому, що записано в нормах закону, ніж питання просто фіксації в нормах закону певного ідеалу, до якого нам ще треба досягти. Угу. Ну, але все ж таки критерії є. Це проведення реформ, боротьба з корупцією, приведення законодавства відповідності до європейських вимог. От якщо взяти кожен з них, обговорити окремо, наприклад, реформи, як у нас з цим справи, що Україна зробила, що не зробила ще? Ну, знову ж таки, мені здається, що наш рух в Європейський Союз варто відраховувати, ну, навіть не з моменту початку отримання статусу кандидата, да, а приблизно там, ну, умовно з 2014 року. І якщо ми говоримо з вами в такому розрізі, да, то фактично завершеної реформи, по відношенню до якої зараз у нас не виникає ніяких питань, це питання там інституційної самостійності Національного банку. Ну, тому що по відношенню до Національного банку, як мінімум, вимог щодо проведення додаткових реформ не озвучується. Всі інші елементи, навіть боротьба з корупцією і навіть створення антикорупційної вертикалі, вони постійно потребують, ну, скажімо, удосконалення. І ці удосконалення, ну, попри здавалося б ідеальні закони, які були прописані на момент їх прийняття, відбуваються зараз на наших з вами очах. Коли говорять про те, що є необхідність збільшення кількості детективів, що є необхідність у посилення інституційної спроможності і самостійності прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто ми бачимо, що до певної міри самі вимоги, да, на шляху до виконання тих завдань, які перед нами стоять, вони теж видозмінюються. І у нас немає з вами гарантії, що наступна зміна не буде стосуватися того, що здавалося б для нас уже завершеним. Формально, ми повернули і відкрили електронні декларації, ну, тобто зробили їх доступними і для громадськості, і для
власне кажучи, всіх тих, хто зацікавлений і переживає з даного приводу, ми внесли зміни до закону, який стосується функціонування національних меншин на території України. Ну і, власне кажучи, ці речі були якраз одним там із пунктів, які, ну чи верніше, ці зміни були тими пунктами, які мали бути передумовою для початку переговорів щодо членства в ЄС. А далі, ну, ми ж не зупиняємося на цьому, да, і маємо необхідність у перезавантаженні діяльності Бюро економічної безпеки, інституцій, посилення інституційної спроможності антимонопольної рахункової палати. Такі, допустимо, речі, ну, взагалі БЕБу не існувало 2 роки тому, але він тепер з'явився в розрізі реформ. Про митницю ми з вами говоримо вже, напевно, десятиліття, якщо не більше. Да, як ту, яку потрібно реформувати, враховуючи навіть специфіку там податкового законодавства і державної і діяльності державної фіскальної служби. Тому частковий прогрес у нас є. Водночас цей прогрес він скоріше носить нормативний характер, тобто зміни до закону. Наскільки ці зміни до закону є життєздатними в частині правозастосування, демонструє лише час і відповідні перевірочні місії, да, чи ті, хто здійснює аналіз того, наскільки норма закону втілюється в реальне з вами наше з вами життя. Тому з однієї сторони нам є про що говорити, як про те, що ми виконали. З іншої сторони, в тих суб'єктів, які нас оцінюють, можуть виникати сумніви з приводу того, чи ми дотримуємося того, що ми прийняли на папері. І, власне кажучи, тут з'явиться нове поле, може з'явитись нове поле для подальших рекомендацій щодо внесення змін. І до цього процесу ми, напевно, повинні відноситись терпимо, бо ми прагнемо до якоїсь інституції, да, частин, і це зараз ми з вами торкаємося лише питань інституційної спроможності, да, і нормативних документів, не говорячи про соціально-економічну складову. А соціально-економічна складова – це в тому числі готовність бізнесу інвестувати кошти в те, щоб відповідати критеріям продукції, яка випускається в Європейському Союзі. Ну, на предмет навіть там отримання сертифікатів, ну, умовних зелених сертифікатів щодо низьких рівня викидів продукції, яка випускається нашими підприємствами, чи доступу їх до ринків Європейського Союзу. Це взагалі інша сфера, в яку потрібно інвестовувати кошти. Кошти бажано приватні, але приватні кошти, вони обмежені з точки зору можливостей залучення впливу фактору війни. Тому і горизонт планування, власне, 30-й рік, да, він не є короткостроковим, тому що він складний. А чи не може бути так, що після кожної реформи от вони будуть додавати ще якісь, ну, ще оце зробіть, ще оце. І зрештою це затягнеться, цей процес вступу, як у Туреччини на 50 років? І дійде до того, що Туреччина сказала, що вже нічого не очікує від Європейського Союзу. І, власне кажучи, всю нашу з вами розмову я вам якраз намагаюся і вам, і глядачам донести те, що можуть. І такі випадки справді будуть мати місце тоді, коли нам будуть говорити, що ви знаєте, а отут треба ще от посилити, чи отут треба додати більше прозорості, чи отут, можливо, треба додати ще трошки незалежних експертів. І тут ми впремося з вами, в принципі, в формальні намагання нас як країни реалізувати ці всі вимоги і потреби. Але з часом може виникнути власне таке відчуття, що нам вигадують певні умови, да, ну просто на ходу, для того, щоб насправді політичне рішення про прийняття, ну, не поспішати приймати, да, як у випадку в тому числі з Туреччиною. Туреччина з часом, ну, в принципі, зараз до неї ключові питання, це ті, які стосуються того, чи відповідає вона демократичним, ну, принципам демократичної країни, да, такої, яка інтегрується в Європейський Союз. Ну, по відношенню до України з певним часовим лагом, і навіть зараз теж висловлюється стурбованості з приводу там і концентрації влади, чи, допустимо, відсутності політичного плюралізму. Ну, але водночас, з іншої сторони, апелюють до того, що все-таки правовий режим воєнного стану, він так чи інакше пов'язаний з обмеженнями певних прав громадян, і це є, ну, власне, природньо для періоду військової агресії, те, що не все те, що відповідало мирному часу, да, відповідає і правовому режиму воєнного стану. Значить, нам, по ідеї, треба буде ще виходити, ну, бути готовими до того, що інтеграція в Європейський Союз може відбуватися лише в той період, коли у нас не буде діяти в країні правовий режим воєнного стану, та, який обмежує до певної міри демократичні процедури, принципи ротації органів державної влади і так далі, і так далі. Ну, що є невід'ємними елементами, ну, демократичного суспільства. Ну, але наразі, я думаю, все ж таки головні претензії у них – це боротьба з корупцією і, зокрема, судова реформа. І от хотів докладніше про судову реформу розпитати, як одну з вимог. Дуже повільно вона просувається. Як думаєте, що заважає її завершити? І чи маємо ми якісь позитивні результати? Ну, очевидно, що позитивні результати маємо, але що зробити, щоб це питання відпало і це вважалося виконаною умовою?
Ну, бачите, знову ж таки, немає простої відповіді на це питання. Нам здавалося колись, що ми реформували Верховний суд. Ну, тобто на прозорих конкурсах відібрали максимально ідеальний і плюс-мінус допустимий склад суду, і це питання в частині реформ перегорнуто. Одна подія, яка пов'язана з головою Верховного суду, поставила під сумнів в цілому і Велику Палату Верховного суду, як таку, яка є незаангажованою, так і весь склад Верховного суду. І у нас з'явилася нова вимога. Ну, та провести перевірку і провести моніторинг чи оцінити суб'єктів, які знаходяться в Верховному суді. Тому, знову ж таки, наша поведінка і стан правопорядку всередині країни чітко впливає на те, чи вважається реформа успішною, чи вважається вона такою, що свого результату не досягла. Навіть створення Вищого антикорупційного суду, на яке поки що вважається успішним, уже має певні зауваження з боку представників активного громадянського суспільства, які озвучують часто позицію наших партнерів, да, про те, що окремі судді приймають неналежні рішення. З формальної точки зору, ну, в будь-якій цивілізованій країні це було названо, ну, тиском на суд. Але ми ж начебто провели реформу в частині створення Вищого антикорупційного суду, а громадянське суспільство не заспокоїлось, бо воно виявляється, знає, які кращі рішення приймати. Тому ми будемо, можливо, зіткнемося з тим, що нам ті реформи, які здаються насправді завершені, доведеться повторювати. Зараз стоїть завдання про те, що потрібно укомплектувати як мінімум суди, да, на 2000 суддів. Ну, ті, які, ну, вже відносяться до дефіцитних професій, да, чи дефіцитних кадрових позицій, які потребують того, щоб бути зайняті для того, щоб в країні громадяни мали доступ до правосуддя. Ну, а в подальшому треба запровадити новий механізм знову максимального прозорого відбору і оцінки суддів з точки зору їхньої доброчесності. Ну, значить, давайте ми просто з вами проаналізуємо, за скільки часу можна перевірити 8 чи 2 тисячі суддів. Ну, наскільки це швидкий процес? Рік, два, три, чотири, десять. А хтось відсіється. Тому це довгий тривалий процес. Я вас зрозумів. На жаль, у нас закінчився ефірний час, але я вам дуже дякую за цю розмову. Я нагадаю, це був Андрій Вігірінський, політичний аналітик і юрист.